Українці знову можуть заплатити мільярдні рахунки державного Приватбанку. Можливо, не востаннє. І ось чому. Я не хочу громких слов, але ви ж розумієте, що нас ограбили. У 2014 році в Приватбанку, найбільшому приватному банку України, розпочалася перевірка. Вона показала, що 97% кредитів банку були видані пов'язаним із ним особам. При нормі не більше 25% від капіталу банку. Є людина, акціонер банку, є інша людина, акціонер заводу. В них є інший бізнес, спільний бізнес, він невеликий, але він спільний. І у цьому випадку акціонер цього заводу є пов'язаний з банком особою. В цього акціонера заводу набагато більше можливості, ніж в будь-кого іншого, отримати кредит під якусь привабливу ставку чи отримати кредит швидко. Приватбанк до 2016 року, коли власниками була не держава. Менеджмент банку просто видає ці кредити і закриває очі на заставу. І таким чином в Приватбанку акумулювалися надуті застави, які насправді мало що коштують. Якщо ти приходиш і дивишся, чи є застава, є, а що в заставі? А в заставі, значить, майбутня виручка від продукції, яка буде поставлена через 10 років і яка навіть сьогодні не оплачена. Ну, тобто формально застава є, реально це повітря. Але застави та пов'язані особи були не єдиними проблемами. На постійній основі відбувалося перекредитування. Наприклад, з'являється якась компанія. Наприклад, компанія «Роги та копита». Зареєстрована невідомо де, свіжо зареєстрована, без доходів, без прибутків, з нульовою фінансовою звітністю і бере кредит в банку. Звичайно, кредит її віддавати нема чим. І через місяць це мала бути прострочка за цим кредитом. Але з'являється ще одна компанія, наприклад, «Копита» і «Роги». І ця компанія отримає ще один кредит. Надає фінансову допомогу першій компанії. Перша компанія кредит гасить, і лишається компанія «Копита» і «Роги» з таким самим кредитом. І через місяць ця схема повторюється. І так триває багато-багато місяців, багато-багато років на багатьох-багатьох компаніях. Для підтримки циклу перекредитування використовувалися гроші вкладників Приватбанку. Ображається там Ігор Валерійович, що це фінансова піраміда. Ну, це принцип роботи такий. У 2016 році акціонери банку Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов просять уряд України викупити Приватбанк та обіцяють повернути державі гроші, витрачені на порятунок банку. На підтримку банку держава витрачає понад 160 мільярдів гривень. Рішення підтримують в МВФ. Та з часом акціонери не тільки не компенсують державі збитки, але й наполягають на отриманні компенсації за націоналізацію банку. Я не хочу громких слов, але ви ж розумієте, що нас ограбили. Міжнародний аудит Приватбанку виявив масштабне виведення коштів. Виводилося, і так довиводилося до 5,5 мільярдів доларів. Якщо виводились, покажіть, де. За 3 роки можна було показати, куди вони попали? Ну, в сучасному світі гроші, якщо куди-то уходять, вони куди-то повинні приземлитися. Right now, FBI agents are raiding offices in several high-rise buildings in Cleveland. The FBI agents are still in the building as we speak, gathering evidence. You can actually see them right now through this window, grabbing papers and walking around the building, collecting all kinds of stuff and packing it away in boxes. The agents are in the Optima Management Group office. У США шукають гроші, виведені з Приватбанку. Обшуки провели у компанії «Оптіма», яка пов'язана з Коломойським. «Оптіма» володіє низкою об'єктів нерухомості в США. Були просто видані позики з Приватбанку. Ми кажемо там про сотні мільйонів, мільярди гривень. Тобто, і потім за якісь доби ці гроші вже були на рахунках цієї «Оптіми» в США. І потім вони вже використовувалися для того, щоб купувати нерухомість, Клівленд і всі ці речі. Уряд у США хоче конфіскувати ці об'єкти. Тим часом олігарх та пов'язані з ним особи виграють в українських судах справи проти вже державного Приватбанку. Кабмін України намагається оскаржити ці рішення у Верховному суді.